Привіт усім телеглядачам! В ефірі найцікавіша програма «Зірко і посиденьки» та я, ведуча Анастасія Карпчук. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто заради вічної слави і молодості, заради кар'єри і визнання готові на все. Для когось пофарбувати волосся чи підстригтись – це вже кардинальні зміни іміджу. А комусь із десяток пластичних операцій замало. Тож зараз розповім, як вміють перевтілюватися зірки. Чого не зробиш заради мистецтва? Саме це питання задають собі багато зірок Голлівуду. Перш ніж потовстіти на 30 кілограмів, збрити волосся, вставити штучні зуби або наростити м'язи. Однак, саме такі перевтілення є доказом відданої роботи і запоруки успіху. Зміна зовнішності може принести акторові довгоочікувану популярність, а нерідко і заповідний Оскар. Таких прикладів сотні, тож розповім найцікавіші. Тільки уявіть собі фільм «Вій», що вийшов на екрани на початку 2014 року. Знімали цілих 7 років, а яких жертв зазнали актори, щоб вжитися у роль. Режисер змушував їх жити практично на майданчику. Навіть у вільні від зйомки дні актори приїжджали на майданчик, вбиралися у свої костюми, вешталися серед декорацій. До речі, щоб актори були схожі на людей 18 століття, режисер заборонив їм під час зйомок стригти і чистити нігті. І як жартує актор Юрій Цурило, іноді навіть митися забороняли. Ейден Тернер – актор, що грав роль гнома у фільмі «Хобіт». Відвідав десятки занять. Він вчився фехтувати мечем, і не повірите, актор навіть декілька місяців спав зі своїм мечем. Бо так йому радив тренер. А заради ролі у фільмі «Вибір капітана Корелі» Ніколасу Кейджу довелося навчитися грати на мандоліні. За словами актора, це було непросто, адже він ніколи в житті не займався музикою. Та чого не зробиш заради мистецтва і заради хорошого гонорару. І тільки уявіть собі, як актори по декілька годин сидять в гримерках. Адже не так легко зробити зі звичайної людини герої. Наприклад, фільму «Аватар». А деяким акторам доводиться протягом цілого дня зйомок носити 10 чи 20 кілограмові костюми. Якось худенька Гвінет Пелтроу виконала роль 200-кілограмової тітки у фільмі «Любов зла». Тож акторці доводилося щодня носити величезний костюм і накладати складний грим. Непроста роль. You wanna see a splash? I'm gonna show you a splash. Ready? Hey, Billy, stay over near the ladder. Рене Зелвегер набрала 11 кілограмів заради зйомок у фільмі «Щоденник Бріджіт Джонс». На схожий подвиг погодився Джаред Лето заради фільму «Глава 27». Щоб зіграти вбивцю Джона Леннона, Джареду довелося набрати приблизно 30 кілограмів. Перед початком зйомок актор ретельно продумував свій нездоровий раціон. Джаред харчувався в основному калорійними стравами. Їв чіпси, майонез, бургери. Особливо в наборі ваги зірці допомогло морозиво. За словами самого Джареда Лето, до кінця зйомок йому було важко ходити. Відчував себе актор огидно. А найгірше те, що фільм залишився практично непоміченим кінокритиками. І жодної кіностатуетки актор так і не отримав. Акторам не звикати кардинально міняти свою зовнішність. Жінки готові навіть розпрощатися з пишними густими локонами. Наприклад, голівудська красуня Шарліз Терон, про яку я недавно розповідала, зістригла довге біле волосся для зйомок в фільмі «Божевільний Макс 4» і стала майже лисою темноволосою дамою. Папараці ледве впізнавали акторку. До речі, цього року для ролі у фільмі підстриглася і Пенелопа Круз. Тепер у неї зачіска, як в народі кажуть, під хлопчика. Вихованці телевізійного центру кадрики також перевтілюються у світових зірок. Звичайно ж, не так кардинально, але вони вміло війшли в роль відомих персон. Макіяж, зачіски, стильні наряди – це було не перевершено. Тож пропоную розпитати дівчат, як же це – відчути себе іншою людиною.
Сьогодні до нас у зіркові посаденьки завітала вихованиця телевізійного центру кадрики, юна співачка та телеведуча Анна Марія Джура, яка нещодавно спробувала себе у ролі Мерлін Монро у зіркових перевтіленнях. Отже, Анна Марія, привіт! Привіт! Розкажи, будь ласка, чи важко копіювати манери та поведінку відомих зірок? Мені не важко, тому що я довго дивилася кліпи з Мерлін Монро, я вивчала її, і мені було не важко її копіювати. Я знаю, що минулого року ти співала на конкурсі «Міні Міс» у образі Мерлін Монро. Розкажи, будь ласка, про цей виступ. Я дуже хвилювалася, тому що ціла філармонія була заповнена людьми, але пізніше, під час свого виступу, я повернулася і на екрані побачила, як Мерлін Монро махає рукою, і мені це додало впевненості. І мені здається, це всім сподобалось, тому що оплески були гучні і всім дуже сподобалось. Скажи, будь ласка, чи погодилася б ти на кардинальні зміни заради того, щоб стати світовою знаменитістю? Ні, хіба на якусь маленьку зміну, тому що людина має бути сама собою. Можна змінитися на якийсь один день заради якогось проекту, але треба бути самим собою. Зірка має мати свій стиль, бути індивідуальністю. Я вже працюю над своїм стилем і думаю, через декілька років люди будуть і мене копіювати. Я знаю, що ти нещодавно відзняла свій новий кліп. Розкажи, будь ласка, що за кліп, про що пісня та де ви його знімали? Я ніколи не забуду цей кліп, тому що ми починали зйомки о 6-й годині ранку зі сходом сонця. Ми знімали на високому замку, в старих частинах Львову, була підтанцьовка. А ця пісня називається «Чаївний Львів». Це моя перша авторська пісня. До нас сьогодні завітала ще одна учасниця зіркових перевтілень, яка є також вихованицею телевізійного центру кадрики Вероніка Гурська. Привіт! І перше питання у мене таке. Розкажи, будь ласка, який образ для тебе обрали і чому саме його? Для мене обрали образ Пенелопи Круз, тому що я справді на неї подібна. Я подивилася картинки в інтернеті, я була на неї подібна, мені зробили гарний макіяж, зачіску і фотосесія вийшла на славу. Думаю, всім сподобається. Вероніка, як ти вважаєш, чи варто зіркам змінювати свій імідж? Думаю, так, тому що за ними весь час слідкують глядачі, вони знімаються у кіно, в різних кліпах. Вероніка, поділися враженням від цього зіркового перетілення. Враження в мене класні, я маю вже результат, я дивилася фотосесію, мені дуже сподобалось. Хочу в майбутньому повторити ще раз. Дуже дякую, що завітала до нас у програму. Нагадую, до нас сьогодні завітала Вероніка Гурська. Бажаю тобі ще не раз побувати у різних образах. До нових зустрічей! Дякую, па-па! У кожної акторки чи актора свій певний стиль поведінки і імідж. І саме він виділяє їх з натовпу голівудських зірок. Саме тому зірки не бояться експериментувати не тільки на вимогу сценарію чи режисера, а й просто так для задоволення. Що ж, а наша програма завершується. Дивіться зіркові посиденьки щотижня. З вами була я, Анастасія Карапчук. Па-па!